я пройшов, значить, якось так вийшло, що я був, знаєте як, ну, перше, що сільський чи не сільський, сільсько-варварський хлоп, так би можна повісти, бо я був ну, духовно прив'язаний до села, але між тим і жив в Ужгороді. І в мене якби два світи були: варварський світ і сільський світ. Причому сільський світ ніде не програвав варварському. Це була така, як би казати, одушина, коли ти йдеш не просто на село, ти йдеш до мів. І ти там ти можеш робити, що хочеш. То значить, там твоя душа, там або удочка і рибалка, або в ліс просто. Кожен день ти в ліс собі, знаєте, кожен день щось гуляти, якісь там романтичні, вибрати собі маршрути. І от коли я поступив в університет, а то було досить інтересно, я 3 рази поступав в університет. 3 рази. Я поступав, раз провалився, я поступав у Львові, провалився на факультет журналістики, йшов. І 3-й раз я вже, чесно кажучи, я страшно много учився перед тим, як поступити. То, значить, я зачитував, я брав кожен тиждень по 2 ташки книжок всіляких з бібліотеки, бо я не мав бібліотеки туди ніякої, ясне діло. І вдома не було так, щоб там було все. І я тягав, читав. І вже коли 3-й раз я поступав, я вже собі так, знаєте, як коли 40 чоловік мало поступити, а червона черта, і ще пишуть 10 фамілій, хто потенціально, хто не 1 сентября не прийде на навчання, то ще подойметься. Ну і я тут у чару, знаєте, і під чару прочитав 10 фамілій, не знайшов свою фамілію. Я пішов на першого і почав на 36, 37, 38, 39 подяк. Тож я був другий за чару. Практично я самим слабим результатом, поміж тих 40, яких взяли в університет, я зайшов в університет як абітурієнт. Це Ужгород. Ужгородський. І на факультет? Філологічний факультет. Але на зимова сесія, от вона все поставила на свої міста. Там вже було видко, хто був перший, значить йшов по блату. А я був останній, мене взяли по знаннях. Просто, знаєте, пар чоловік, які мали знання, казали, ну шкода таких втратити, так, знаєте, от на зимній сесії, яку я здав, все на 5. Тобто все на відміну. Одразу війшов мій рейтинг був самий високий. І от я заявив за себе, і от того часу 5 років я легко вчився, бо я знав так. У мене не може бути ниже як 5. То значить має бути відмінна оцінка по тому вшиткому. І я так і скончив, тобто називається червоний диплом чи щось таке. Но уже на 3-му курсі, на 2-му курсі я вже пішов в Ленінську бібліотеку. От ця бібліотека, що тепер називається Російська государственна бібліотека. Я вже пішов робити в архівах. Ну, я скончив школу в 1976 році, але не поступив 2 рази. І поступили сте в? Ілем поступив в 1977 році. Я думаю, що в 79-му році я вже йшов до Ленінської бібліотеки. Далі я йшов вже до Петербурзької Салтикова-Щедрина бібліотеки, то 2-й, 3-й, 4-й клас. Я починав робити ще, попав перший раз я туди ще студентом. Так. Бо я збирав матеріали для своєї курсової роботи, не дипломної, а курсової роботи. Це був язик, але, знаєте, мені це полюбила, ну, якби язикознання, так? Мені це полюбила концепція чеського лінгвіста Матезіуса. Матезіус конструктивістів язикові, 20-ті роки ХХ століття, це по Першій світовій війні міжнародні конгреси язика, це Потебня. І от в рамках Закарпаття
знайти матеріалів не можна було. От я вирішив, що мені треба йти в Москву. І я направду там був щасливий, бо я знайшов там якісь матеріали, пов'язані з ним, його фотографію, і моя курсова робота. А в ті часи писалися 3 курсові, другий, третій, четвертий курс писалися 3 курсові, а на 5-му писалася ще магістерська робота або дипломна робота. І от, а коли я вже кончив університет, то я вже чітко розумів, що мені треба тепер іти і, знаєте, системно позирати ті матеріали, які там є. Ну і от можемо порівняти. Представте собі, я ж попав не лем у бібліотеку Російська государственна, бо тоді ми її все називали Ленінка, бо так простіше було. Її познавали вшитки, і коли ти десь йшов приміром по Москві, ти казав путь до Ленінки, тобі легко вказували, і фактично треба було дойти до Кремля, бо далі ти видиш відділ рукописів, то є палац Дашкова, і продовження того вшиткого, то вже буде там і Ленінська бібліотека, то тодішня Ленінська, але я попав і в воєнно-історичний архів, правдами-неправдами попадав, я мусив викручуватися, я збирав якісь матеріали тут, я збирав тут по видавництвах якісь письма, що мене направляють для роботи над книжкою. І от представте собі, в воєнно-історичному архіві проти тебе сидить такий, знаєте, їхній роботник, це все був службіст на пенсії, який контролював, ти не мав права фотографувати. Ти мав право лише робити виписки. І от представте, 2 тижні, від рана до ночі, я сидів там і писав. От у мене тут цілий ряд, такі папки, їх тепер не видко. Цілим випис, цілим рукою, то 1000 сторінок тексту. Вашого особистого випису. Моєю рукою. І я до теперішнього часу, знаєте, то така студня інформації, бо я виписував то, що я думав, що мені важливо. І ти сидиш, і рука вже німіє. От ти пишеш, ну не можеш писати право-ліво, пишеш право, і вже рука німіє, і от починаєш відпочивати тою рукою. І проходить 15 минут, далі пишеш. І от так ксерокопії не можна було робити лем, якби то було, я не знаю, якби, приміром, ну що сказати, держава дозволила, тоді ви маєте, був один апарат для роблення ксерокопій, такий автомат, як мені здавалося, як газіровану воду ми колись пили по одній чи по 3 копійки. І от, друге, то теж інтересно, ні одна бібліотека не мала їдальні. То значить, для того, аби, приміром, Ленінська бібліотека, ви можете представити, значить, якщо вона відкривалася у 8 рана, чи в 9 Москви, так, то треба було приходити на годину скорше і ставати у шор. Бо зимов, коли отворяли двері, то вшитки мусили йти через гардероб, бо в тебе пальто або ще щось, ти мусиш то все складати. Так пущали лише тільки чоловік, кілько було на гардеробі тих гачків. І якщо ви прийшли, приміром, у 10, а вже не було міста, а міста вже не було, ви мусили чекати обіду, бо на обід 15, може 115 чоловік буде виходити і забирати своє, і тот гачок буде свободний, та туди вас пустять. Я ж, коли я перший раз порозумів, що з обіда я вже не можу попасти в Ленінку, я практично сидів від рана до ночі, до 10 годин вечора, голодний. Бо там не є міста, де можна було би поїсти. Приміром, у Петербургу, Невський проспект, ми всі вшитки знаємо, хто був у Петербурзі. Так ось з Невського проспекта треба було по ліву руку зайти в така вуличка і нирнути в підвал. Там від 8 чи від 7:30 робила булочна, де вже було кип'ячене молоко в таких, знаєте, 200-грамових стаканах. І от я просто-напросто набирав 4 стакани молока, 2 такі стакани сметани, і
6 або 8 отих булочок вони стоїли. Значить, булочка була, мені здається, 3 копійки, молоко було 2 копійки. Значить, 4 молока то 8 копійок, 6 булочок по 3 копійки, то виходить 18 копійок. Так? І 2 сметани по 12 копійок. То, значить, і от я за пів рубля, тоді совєтського рубля, наїдався так, щоб до 10 вечора видержати оту гонку. І одна ще булка або кусок печення ще був тут в жебі, що я міг собі десь підгризти, коли вже зовсім, як то кажуть, було. Та от так виходили, але на другому боці, коли ти приходиш в бібліотеку, коли ти починаєш ту літературу читати, коли тобі доносять далі книжки, і ти, знаєте, ти так провалюєшся у чужі, тобі не є ще епохи, і починаєш там гуляти, ти забуваєш за те, що треба їсти. Якщо пити, єдиний варіант, де були краники в туалеті з простою водою, і там уже, знаєте, ти міг випити. Ми знаємо, 1849 рік, російська армія генерала Паскевича, прославленого генерала, із боку Варшави, так, із тої частини Російської імперії, тоді, яка розквартировані були військо в Польщі, зайшла, розбила мадярське військо. І довгий час, фактично, мадярська історіографія, вона пестувала міф, що Шандор Петефі був фактично вбитий у тій послідній битці, так? І що його тіло не знайшли, бо його було посічено на куски. Насправді, мемуарна література, вона говорить за те, що Шандора Петефі, то ті офіцери, котрі були у тому війську, вони не допущали до лінії фронту. То, значить, він міг знаходитися в ар'єргарді, в тому селі. Значить, його місія заключалася в тому, щоб там з тими генералами на вечір сидіти вечеряти. Він прославляв їх, героїв мадярських. І от представте собі, що матеріали армії генерала Паскевича знаходяться в воєнно-історичному архіві у Москві. Доступа не є. І от я вже 2 тижні в Москві живу в добрій локації, фактично живу на Садовому Кільцові, і не можу попасти в воєнно-історичний архів, який знаходиться страшно на краєві Москви. 2 тижні я ходжу туди, і мене кожен раз мені кажуть, а от вам треба поїхати в Ужгород і привезти такий документ, або такий документ, і Служби безпеки такий документ. І, ясне діло, я чоловік, який не має ніякого відношення ні до влади, ні до служби, я сам по собі. І де я можу... Що інтересно, коли черговий раз я прийшов із бібліотеки, бо я ж не втрачав час, то в мене чітко було наплановано, я жив тоді 2 або 2,5 місяці в Москві, і у мене робоча моя повинність, вона заключалася в тому, що з 9 до часу я мав вчитися або бути по службі там, а з часу до 12 години ночі я міг робити, що я хочу. І ясно діло, що весь час я сидів в бібліотеках, в архівах, в архівах. Якщо не був Ленінський, то був Державний архів літератури і іскусства, ДЗГАЛІ такий називався, так, другі бібліотеки. То, значить, і я хочу сказати, всяде, де я ходив, я був успішний. Бо всяде я знаходив матеріали, пов'язані, наприклад, у ДЗГАЛІ я знайшов переписку Кралицького із Ізмаїлом Срезневським. ЦГАЛИ – Центральный государственный архив літератури і іскусства. От що, наші люди, наші історики, ніде не приходили до того архіву. І коли вночі я прийшов, у цей час вже була в 80-ті роки, була передача «До і після полуночі». Де була передача Владислав Лістєв, я вже не пам'ятаю тих швидких хлопців, фамілій. І вона, знаєте, там було так, що вони по телефону говорять, і моментально зв'язуються з міністрами, рішають швидкі проблеми, то значить, щоб не було тої бюрократії. І появляється американський історик, який, так знаєте, красно сидить у них там в кріслові і розказує, що от він, американський історик, не може попасти в архіви в Москві. А я собі, знаєте, прийшов вночі на ту передачу,
і десь в 12 вона 15 вночі починалася, в 24:00 або в 24:55, або в 24:15, щось таке. 00:15 минут, так, опівночі акуратно десь починалося. І ось собі думаю, який наглий чоловік. Він приїхав, да, він каже, я вже тиждень в Москві, я не можу в архів попасти. Я кажу, я вже 2 тижні в Москві, я не можу попасти в архів. Я американський учений. Я кажу, ну який же наглий чоловік. У мене паспорт громадянина Совєтського Союзу, я історик, не можу попасти. І вони дзвонять тут же міністру, і міністр публічно по телефону піднімає трубку, може вже спав тот міністр, але вони мали його телефон, а може вони й не спали, може вони вшитки мусили сидіти, міністри і Бог знає, позирати до кінця, бо кожен був настрашений, що йому перезвонять. Вони був повний список. Це перестройка. Так, це то ще перестройка, але то ще Совєтський Союз фактично був. А я туди пробував, в Москві були перві комп'ютери, на яких можна було робити, і треба було їхати в Москву, щоб вчитися робити на комп'ютерах. Це нонсенс, ці комп'ютери були страшно великі, і я думаю, що 3 кімнати, такі 3 ізби треба було, щоб вмістити один комп'ютер. Але мені то було все інтересно, і то мені було інтересно, так що я робив. Ну і, коротше, він набирає телефону того міністра, і міністр, не знаючи, що відповідь, каже, ну, най він рано буде на прохідній воєнно-історичного архіва, ми рішимо цю проблему. І я думаю, чекай. І ще він не встиг прийти до музею, а я вже рано прийшов на прохідну, директора мені, будьте добрі. Так американцеві можна в архіві робити? А я з паспортом Совєтського Союзу не маю права в тому архіві. І вони кажуть, ну добре, в качестві исключення. І так я попав в воєнно-історичний архів, і фактично я знайшов 3 Петефі. Я знайшов матеріали не за одного Петефі, а за 3 Петефі. І може там хтось один із них був якраз Шандор Петефі, але писарі, а в армії генерала Паскевича 5% вояків були лише писарі. По кожній воєнській операції вони отчетність, все то записували. І, що інтересно, що там попадали у заяття російського війська много тих мадярських вояків. І от вони були розділені на 3 категорії. Перша категорія – то мадярський патріот. Тот говорив, я за свободну свою Мадярщину пішов на то-то. Пак були словаки, які казали, ну, та я не порозумів вже, що там, я думав вже то, а це так. І були 3 категорія, туди попадали теж часть русинів. Вже каже, ну, знаєте, був в село, прийшли, я прийшов в корчму, а там дають паленку, я випив раз, випив 2, а то був вербунг. Коли я вже випив, мені тим пером, мою рукою поставили хрестик і мене забрали. Коли я рано збудився, то досить інтересно, бо ти видиш соціальний портрет вояка. Мадяр, словак, русин, який мав, про якого було то діло честі, а деколи то було просто, коли чоловік приходив, в село приходив вербунг, і чоловік не міг уже караськатися, а він йшов. І там можна видіти віру, там можна видіти соціальний статус, бо якщо то був деякий мадярський офіцер, то був деякий дворянин, все, багатий чоловік. Ну, а коли то були словаки, русини, вони все були прості, бідні люди якісь. Так що, то інтересно досить, що досить інтересно, коли ти приходиш в архіви. В архівах страшно много інтересних матеріалів. Вони ще чекають на 1 мільйон тих, знаєте, наших ізглядувателів, котрі ще прийдуть там. Кожен раз, де би то не було, в який би ти архів не приходив, ти все знайдеш щось важне про тебе. От моя робота над Кралицьким фактично, бо можна бачити по тих книжках, які я вже видав на теперішній час, що туй не є водички, туй все пов'язано є із моїми архівними деякими удачами. Бо вдалося так много однайти матеріалів, ідентифікувати матеріали. Тепер не є проблема відповідати на вопрос, а власне, яким язиком писав Олександр чи Анатолій Кралицький? Бо є рукописи, написані його рукою.
І рукописи, які були адресовані до, приміром, народницьких журналів у Львові, це російсько орієнтованих журналів у Львові, це були для славістичних видань у Відні.